Трьох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Противник 13 разів відкривав вогонь по наших позиціях. Били, зокрема, із мінометів заборонених калібрів, а також у гранатометів та кулеметів. Докладніше розкаже Руслан Смещук. За поточну добу щільність обстрілів українських позицій дещо знизилась. Проте в традиційних місцях ескалації, а серед них Золоте, Світлодарська дуга, околиці Авдіївки та Мар'їнки, продовжують стріляти, іноді використовуючи і заборонені калібри. Противник веде провокаційні стрільби, прицільний вогонь є, турбуючий вогонь, обстрілює навіть попри заборону вогню, попри режим тиші. Вони його не дотримаються. Ведуть обстріли, поступає команда, ми даємо їм гідну відповідь. Бойові дії ведуться в логіці так званої позиційної війни. Тобто йде системний періодичний вогонь та обстріли по позиціях без спроб прориву. Найчастіше під прикриттям темряви, так щоб ані армійці, ані спостерігачі ОБСЄ не вирухували звідки саме. В основному стріляють в вечірнє і в утреннє время. В принципі, не так уж і довго, около получаса. Ну, буває, там коли і час, знаєте, стріляють. Ну, в основному все швидко закінчується. Доволі часто супротивник такими діями намагається спровокувати на вогонь у відповідь українських військових, виявити їхні вогневі точки, а потім уразити їх кулеметами, гранатометами, мінометами чи навіть снайперами. Стрілкотня була там. Вони просто нас визивають, щоб ми в ответку провоцировали. І чим ближче до холодів, тим воювати стає тяжче. Поки що іще зелене і вже жовте листя прикриває позиції, обмежуючи видимість. Але вже через тиждень-два ситуація тут докорінно може змінитися. Як йде зеленка, то ми це на собі все прочувствуємо однозначно. Із-за того, що все не буде прострілюватися, все не буде їм видно, так що нам буде тут не сильно сладко. Крім того, в районі лінії зіткнення навкруги Донецька, це від Авдіївки і до Мар'їнки, військові розповідають, що майже щодоби чують, як працюють мотори ворожої важкої техніки. Дуже доволі часто. Кожен день тяжова техніка гудить. А що це може бути по звуку? Непонятно. Може, скоріше всього, інженери роботи якісь будуть строїтися, відстраюють. Проте військові тут, як то кажуть, теж не пасуть задніх. Щодня поглиблюють окопи, зриваються у землю, таким чином підвищуючи свою обороноздатність. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».